Доброго вечора, ми з України і слава Україні. Героям слава. Ну от про перше судно, котре зрештою знайшло покупця, вас запитаю. Ці сумніви ліванського покупця, котрий відмовився, вони справді зумовлені лише якістю зерна? Чи там були певні впливи ізвні, як кажуть росіяни? Ви знаєте, я думаю, що тут треба розуміти, що в Лівані зараз дуже складна економічна ситуація, дуже серйозна криза. І дуже багато ліванських компаній, звичайно, постраждали від цього. Тому я не виключаю, що мова йде також про, скажімо так, про спроможність ліванської компанії заплатити за це зерно. Або, можливо, дійсно це сталося через те, що контракт був підписаний 5 місяців тому, і цей форс-мажор, яким є війна, очевидно, міг вплинути на те, що, власне, на цей крок, який зробив ліванський покупець. Але я хотів би підкреслити, що цей факт показав усім нам, наскільки важливою є Україна. Тому що ми готувалися зустріти цей корабель у порту Тріполі, у Лівані. Я хочу вам сказати, що понад 50 мас-медіа записалося лише на висвітлення цієї події. І оскільки ми її проводимо під загальним гаслом «Україна рятує світ», то це дійсно я відчув з Близького Сходу, на власній шкірі, так мовити, наскільки величезне зацікавлення до проблеми розблокування українських портів, зокрема Одеського регіону. Тому дійсно цей факт, що цей корабель першим, власне, плив до Лівану, зібрав дуже багато, скажімо так, журналістів. І уявіть собі, що навіть в неділю зранку, коли я вийшов з готелю, вже було відомо, що судно пливе іншим маршрутом, але тим не менше на мене чекало дуже багато телекамер. Я просто був навіть шокований, наскільки величезна цікавість, зацікавленість, власне, в українському зерні. Вочевидь, і тут, от якщо це питання вже по суті вирішилося, маємо покупця, прекрасно буде придбано, і але ж цікавить інший корабель, котрий був контрабандний. Це, здається, Лаодесія він називався, і там була довга історія з тим, як його блокували, як не надто сприяли в тому, щоб визначити, звідки воно це все походить. Розкажіть, будь ласка, ці подробиці. Так, ви знаєте, це детективна історія, дійсно, яка тривала більше тижня. І уявіть собі, що наше посольство було в постійній напрузі, безсонні ночі, і ми намагалися зробити все можливе, щоб це судно не було розвантажене у Лівані. Почалося все з того, що ми запеленгували його на радарах. Це наша щоденна ранкова робота. Ми дивимося за рухом морських суден. І судно це прямувало до Тартусу і несподівано повернуло до ліванського порту Тріполі. І, власне, як тільки ми його побачили, відразу ж почали працювати вже за такою наїдженою схемою, ноти до уряду Лівану, звичайно, робота з журналістами. Але найголовніше, на цей раз ми працювали з юристами, дуже досвідченими адвокатами. І треба сказати, що наш позов до суду спрацював, і це судно вперше, очевидно, було заарештовано на 72 години, а потім ще раз цей арешт був продовжений на 72 години, тобто всього 144 години за рішенням суду це судно мало бути заарештованим. І, звичайно, тиск був шалений. На нас наїжджали навіть в ефірі, в прямому ефірі телевізійних каналів. Посол України був для них людиною, яка перейшла червоні лінії чи нелегально діяв на території Лівану. Але, тим не менше, ми зробили все можливе для того, щоб розслідувати і відкрити святая святих цього вантажного судна, відкрити, власне, відсіки із зерном і борошном. Більше того, ми навіть взяли вже проби для експертизи. Але коли ми відкрили цей відсік, ми побачили це борошно, на якому було чітко написано, зроблено на красногвардійському елеваторі в Криму. І тоді все стало зрозумілим. Цей доказ був 100%. Ми також зрозуміли, що дійсно воно було відправлене із порту Феодосія, бо це 120 кілометрів до Красного Гвардійського. І більше того, ми отримали супутникові знімки з чотирьох країн.
Це така співпраця наша в дипломатичному корпусі, які підтверджували, що дійсно це судно завантажувалося не в Росії, не в порту Кавказ, як вони це задекларували, а в українській Феодосії. Більше того, ми знайшли судову справу і, власне, кримінальну справу про те, що зерно було викрадене з Бердянська. І трекінг показав нам, що це зерно з Бердянська від українських фермерів потрапило на красногвардійський елеватор. І так замкнулося коло, і ми змогли довести цілому світу і через це фото мішка борошна із Криму, що дійсно це злодії, і вони везуть крадене українське борошно. Можна сказати, що ми вже їх впіймали за руку, і в цей момент почалася шалена агонія. І, очевидно, почався тиск з боку Росії, з боку Сирії, з боку певних політичних сил Лівану. І, зрештою, суддя, очевидно, не витримала цього і прийняла рішення скасувати всі попередні і відпустити це судно. Але, щоб ми розуміли, ліванська держава не допустила цей вантаж на територію Лівану. І це наша велика перемога, тому що цей корабель попрямував шляхом, як ми кажемо, руського воєнного корабля. Лишається в нас 2 хвилини. Я попрошу вас укластися, зокрема, в контексті того, що майже 90 суден цими крадіжками, по суті, займаються. Як цьому протидіяти? Ви знаєте, я хочу вам повідомити дуже серйозно ще одну новину, буквально сьогодні, так, яка з'явилася. Виявляється, ще одне судно зараз вийшло зі Зміра. Це російське судно «Святий Константин», яке везе крадене зерно. Знову ж таки, доведено, що воно крадене. Воно завантажувалося в кінці червня ще у Севастополі. І ось воно зараз прямує знову ж таки до нас. І портом заявлено порт Тріполі. Той злощасний порт Тріполі, але тим не менше ми зараз готуємося до зустрічі. Очевидно, ми вже в підвищеній бойовій готовності. І дійсно, це одне з 87 суден, які перевозять, власне, крадене зерно. Це злочинна схема, яка розпрацьована Росією, Сирією і, очевидно, різними фірмами-прокладками, які можуть мати різне походження, скажімо, як фірма Loyal Agro, це, власне, ця компанія, яка купувала крадену кукурудзу. Це нібито турецька компанія, але власник її сирійський. Так що це дійсно злочинна система, злочинна мафія, яка перевозить зерно з Криму до Сирії і намагаючись продати це в різні країни Близького Сходу, Єгипет, Ліван, Туреччину. Але, на щастя, ми зараз готові до нової зустрічі, бо зробимо все можливе, щоб він не зайшов до порту Тріполі. Лише можу від себе емоційно, так мовити, подякувати за цю складну роботу від команди каналу. Я думаю, що глядач, кожен, хто зараз почув це все, він розуміє, наскільки складна дипломатична робота виконана, скільки ще буде зроблено. Спасибі вам, пане посол, за деталі. Український політик-дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Лівані Ігор Осташ був з нами на прямому зв'язку.